Позагоряти та покупатися хмельничани приїздять на пляж з різних мікрорайонів міста. А ось і він – об'єкт нашої перевірки. Громадська вбиральня, де відпочивальники можуть справити свої біологічні потреби, знаходиться на території пляжу. Так, що тут у нас? Працює з 8 ранку до 8 вечора. Зрозуміло. А якщо буде потреба в інший час, то поруч є кабінка біотуалету. Роздивимося, громадська вбиральня на пляжі має дві кабінки – чоловічу та жіночу. Кабінки для маломобільних груп та сімейного відвідування відсутні. Плюси. Вказівник є, туалет безкоштовний, умивальники та санітайзери є. Неприємного запаху немає. Мінуси на момент нашої перевірки. Туалетного паперу, мила та сушарки для рук немає. Підлога була мокра. Далі наша знімальна група навідалась до парку імені Михайла Чекмана. Улюблене місце для відпочинку сімей з дітьми. Тут є гойдалки, ігрові майданчики, кіоски з фастфудами, а туалет, вказівники є. Йдемо у напрямку. О, у хмельничан прекрасне почуття гумору. Туалет 100 метрів, ну а якщо бігом, то 50. А ось і він. Будівля, що знаходиться позаду мене, це туалет. Таких будівель у парку Чекмана дві. Для них не потрібні ніякі вказівники, їх можна знайти і по запаху. Це старі туалети, на жаль, у них немає ні умивальників, ні мила, ні санітайзерів. Але якщо тобі приспічить, то ти скористаєшся і таким. Отже, туалет у парку Чекмана плюсів лише два. Перший – він є, другий – він безкоштовний. А далі мінуси перераховувати не буду, самі бачили. Наступний туалет, який ми вирішили перевірити, це сучасна модульна кабіна біля торговельного центру «Дитячий світ». Щоправда, на момент нашої перевірки він не працював. Був пошкоджений купюроприймач. Скористаємося архівним відео. Аби відвідати туалет, потрібно заплатити 5 гривень. Це єдина вбиральня у центрі міста, яка пристосована як для жінок, так і для чоловіків, а також для сімейного відвідування та маломобільних груп. Для матусь з новонародженими дітьми є пеленальний столик та гаряча вода. На завершення нашої зйомки я вирішила скористатися громадською вбиральнею, що у сквері Шевченка. Працює вона з 8 ранку до 9 вечора. Сучасне приміщення, туалет безкоштовний, два відділення жіночі й чоловіче. В обох є кабіни для людей з інвалідністю, є окрема кімната матері й дитини з постійно гарячою водою, умивальники із сенсорними змішувачами, туалетний папір, мило, санітайзери, сушарки для рук є. Запаху немає, витяжки працюють. Буває й таке. І ще одне. Якщо раптом вам потрібно буде скористатися туалетом у будь-якому кафе в центрі міста Хмельницького, не будучи його відвідувачем, ви можете це зробити без проблем. Дозволять. Перевірено на собі під прицілом таємної камери.